Постановою від 27 квітня 2018 року номер 329 внесено ряд суттєвих змін до порядку призначення та надання населенню субсидій. Ці зміни ще почалися, якщо ви пам'ятаєте, у 2015 році, з травня 2015 року, коли були суттєво підвищені тарифи на природний газ, і продовжуються по даний час. Раніше було введено спрощений механізм призначення субсидій, тобто за подання лише двох документів – заяви і декларації, в яких зазначалися певні дані про людину, про склади сім'ї, про її доходи. Ніяких довідок і нічого ми не вимагали. Дані про доходи ми беремо з шляхом подання запитів до Державної фіскальної служби і до Пенсійного фонду України. По закінченню терміну дії субсидії, а це був в основному травень, так як термін дії субсидії був з травня, і по квітень наступного року. Тобто оформлялась вона на рік. Ми робили автоматичне перепризначення субсидій без звернень громадян. Тобто люди до нас не зверталися, зверталися тільки в якихось певних випадках, коли якісь зміни відбувалися в складі сім'ї. Основна маса людей отримувала субсидію без звернень в автоматичному режимі. На даний час ця норма збереглася, але не для всіх громадян. Зараз я хочу назвати категорії громадян, кому субсидія буде призначатися лише за умови подання нової заяви і декларації. Автоматично таким категоріям громадян субсидія призначатися, на жаль, з травня місяця не буде. Перша категорія – це орендарі житлового приміщення. Значить, субсидія таким громадянам буде призначатися лише за умови подання нової заяви і декларації, договору найму оренду житлового приміщення обов'язково і акт обстеження. В акті обстеження повинно бути чітко вказано, що ця людина зареєстрована за однією адресою, а проживає за іншою, так як є орендарем житлового приміщення. Ну і описана ця сім'я, за рахунок чого вона проживає, як вони живуть, чи дійсно ця сім'я потребує адресної допомоги. Тобто перша категорія – це орендарі, друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Раніше внутрішньо переміщені особи права на субсидію не мали, так як вони не були тут зареєстровані. Субсидія надавалась чітко за реєстрацією. Зараз внутрішньо переміщені особи також будуть мати право на отримання субсидії, але згідно рішення комісії. Тому для цього потрібен теж акт обстеження, де буде все детально висвітлено. Потрібно подавати нову заяву і декларацію тим сім'ям, у кого в складі сім'ї є особи, які зареєстровані, але фактично з ними не проживають. Раніше, якщо ніяких змін не відбулося, ті самі особи не проживали і вони залишались не проживати, ми робили автоматичне перепризначення субсидії. З травня 2018 року обов'язкова заява і декларація. Зараз при призначенні субсидії ми розглядаємо не сім'ю, а домогосподарство. До домогосподарства входять всі особи, які зареєстровані в даному будинку. Але в складі домогосподарства може бути кілька сімей. Наприклад, може проживати батько, мати, це одна сім'я, і коло них можуть бути зареєстровані повнолітні діти з своєю сім'єю, там син там, чи донька з дружиною, чоловіком і дітьми неповнолітніми. Всі вони являються членом домогосподарства, але вони являються окремими сім'ями. Тому тут треба дивитися, якщо вони хочуть, щоб когось не брати при розрахунку субсидії, хтось фактично не проживає. Ми можемо виключити із складу домогосподарства лише тих, хто належить до складу домогосподарства, але не до складу сім'ї. Тобто, якщо проживає, як я вже казала, чоловік, дружина, не можемо ми виключати з складу або дружину, або чоловіка. Так само, якщо зареєстровані повнолітні коло них сім'я теж є діти, і дружина, і чоловік. Теж дружиною і чоловіка ми роз'єднувати не можемо. Вони не можуть проживати окремо, якщо вони дійсно проживають разом. Якщо ця вся сім'я живе разом, ні в якому разі, раніше як було? Немає в людини доходів, людина не працює, а напишемо, що вона не проживає, вона не живе, і не будемо брати її до розрахунку. Зараз так робити не можна. Якщо дійсно є така ситуація, що ці повнолітні діти не живуть
з батьками, а лише зареєстровані, тоді ми їх можемо виключати з складу сім'ї. Ну, якщо вони проживають, такого робити не можна. Інша категорія осіб, які повинні нам подавати повторні заяви і декларації – це сім'ї, у яких відбулися якісь зміни. На жаль, це питання є дуже болючим, так як за ці зміни нам майже ніхто не повідомляє. А це дуже серйозно. Так, як зараз проводиться верифікація Мінфіну, так як в Міністерстві фінансів є доступ до всіх баз, і ми свою базу кожен місяць відправляємо їм, і вони її провіряють, звіряють, і потім присилають нам результати верифікації. Якщо в сім'ї відбулися протягом попереднього терміну призначення субсидії якісь зміни, хтось виписався, хтось вийшов заміж, ну, одружився, змінив прізвище, змінив паспорт, змінились якісь житлово-комунальні послуги, на які ми призначали субсидію, ну, в основному виписка, прописка, діти десь виписалися, поїхали, їх немає. А нас про ці зміни ніхто не повідомив. Ми їх не бачимо, не знаємо. І можемо їх знати тільки з вашою допомогою. І це передбачено законодавством. Якщо відбулись якісь зміни, сім'я повинна нас повідомити протягом 30 днів. Якщо сім'я нас не повідомляє, потім воно якось віднаходиться в зв'язку з верифікацією, це вже є порушенням законодавства. І серйозним порушенням законодавства. І до людини тоді приймаються штрафні санкції. Знімається, звичайно, субсидія, яка була отримана незаконно. Справи передаються до прокуратури, заводяться судові рішення і навіть кримінальні справи. У нас вже по таких справ, по таких сім'ях є, які скрили свої покупки, які перевищують 50 тисяч гривень, заведено в даний час 5 кримінальних справ. Я думаю, що на цьому ще не кінець. Повторно також повинні нам подавати документи люди, у яких на кінець опалювального сезону є заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг, яка перевищує 340 гривнів. Таким людям ми теж субсидію призначати автоматично не будемо. Хай вони її не чекають. В принципі, списки боржників ми розробляли. Можливо, я декому їх вже й давала, розсилала. Якщо будете мати бажання, можете підійти, подивимося їх ще повторно. Тобто без написання повторної заяви і декларації субсидія таким сім'ям призначатися не буде. На погашення заборгованості їм дається 2 місяці, давалось, верніше, це травень і червень. Якщо за травень і червень субсидія, заборгованість погашена, ми маємо право їм призначити субсидію з початку неопалювального періоду з травня місяця. Якщо ця заборгованість не погашена, субсидія буде призначатися лише при подачі документів, що заборгованість вже погашена, і з місяця наступного, в якому ця заборгованість була, як то кажуть, погашена. Також повторно нам повинні подавати заяви сім'ї, тут це теж велику трудність нас викликає, у яких є члени сім'ї, які зареєстровані за іншою адресою. Наприклад, так якось піднімали питання, що чоловік зареєстрований за однією адресою, дружина зареєстрована за іншою адресою, але вони є сім'єю. З травня 2018 року до сукупного доходу будуть включатися доходи сім'ї, незалежно від адреси реєстрації. Тобто, якщо там чоловік, дружина зареєстровані за різними адресами, беруться при нарахуванні субсидії, наприклад, чоловікові доходи дружини, але соціальні нормативи, тобто куби, на цю людину не нараховуються. Тому хто колись виписувався заради того, щоб отримати субсидію, це тепер виходить абсолютно невигідно. Також, якщо діти прописані неповнолітні десь біля бабусь, також бабусям будуть братися доходи і батьків цих дітей, так як вони являються сім'єю. Слідуючий пункт, слідуюча категорія отримувачів субсидій, яким буде потрібно подавати повторну заяву-декларацію. Це, звичайно, стосується навіть більш сільської місцевості, і, можливо, воно навіть якось болюче вдарить по громадянах. Це стосується до сімей, в яких є особи, які досягли 18-річного віку, тобто працездатні, і які протягом терміну, за який беруться доходи, не працювали взагалі, не мають ніяких доходів, працювали або отримували заробітну плату меншу мінімальної, або якщо вони працювали, але не сплачували єдиного соціального внеску до пенсійного фонду.
Получається, що з травня 2018 року, якщо в складі сім'ї є така категорія громадян, така сім'я взагалі права на субсидію мати не буде. Тому, якщо такі громадяни є, вони до нас або звертаються, або не звертаються, і ми конкретно розглядаємо кожну сім'ю і кожну ситуацію. Ще в нас є деякі обмеження для призначення субсидії. Зокрема, субсидія не призначається, у тому числі, на наступний термін, якщо площа житлового приміщення для квартир це 120, перевищує для квартир 120 квадратних метрів, для індивідуальних житлових будинків 200 квадратних метрів. Якщо будинки такі великі, значить все. Така сім'я права на субсидію мати не буде, навіть рішенням комісії. Я не знаю, чи є у нас такі сім'ї, ну, можливо, десь і є. Також права на субсидію не будуть мати ті сім'ї, в складі сім'ї, особи, які придбали протягом року з дня звернення, здійснили покупку, яка перевищує 50 тисяч гривень, або іншим законним методом набули права власності на будинок, земельну ділянку, автомобіль і так далі, інші об'єкти там нерухомості, все. Тобто, якщо раніше обмеженням було тільки покупка 50 тисяч гривень, то зараз це є і дарування, і спадщина, і все таке інше. Тому, якщо у вас є такі люди, які отримали спадщину, там паї, будинки, якісь земельні ділянки, або здійснили покупку автомобілів, знову у нас пішло по верифікації покупка автомобілів. 80 сімей таких у нас було, які купили автомобілі, і нас про це не повідомили. Ну, добре, якщо там сума покупки виявилась меншою, ніж 50 тисяч, а в кого більша, то виникли у них проблеми. Тому я дуже хочу, щоб цих проблем у нас не виникало. Розказуйте своїм людям, і ви теж їх всі знаєте. Хто, можливо, такі покупки здійснив, вони нас повинні про це повідомити. Прийти, написати заяву, що я така-то і така-то здійснила покупку, і все. І ми просто їй не будемо призначати субсидію, людині нічого не прийдеться повертати. Краще наголошуйте на тому, що зараз скрити не можна нічого, абсолютно. Воно все рано чи пізно випливе. Тому краще з допомоги не отримати, чим її повертати, і ще з витікаючими з цього страшними санкціями. Також субсидія не буде призначатися, якщо у будь-кого з членів домогосподарства є автомобіль, з дати випуску якого минуло менше, ніж 5 років. Тобто, незалежно від того, коли вони її придбали. Якщо просто у володінні є автомобіль, який випущений у 2013 році і вище. Теж ці сім'ї право на призначення субсидії мати не будуть. Також не буде призначатися субсидія, так як я вже говорила, в кого є заборгованість, яка на даний час становить більше, ніж 340 гривнів. Субсидія не буде призначатися тим, як я говорила, в кого в складі сім'ї є непрацюючі, працездатні члени сім'ї. Зараз я скажу виключення з цього правила. Значить, раніше ми призначали субсидію. Не працює людина, ми всім два прожиткових мінімуми забили для розрахунку, і на цьому все. І то люди плакали, що це дуже багато, на що це ви таке робите? Ну, це, як казала Ольга Петрівна, це мається на увазі, що люди не можуть жити просто так, нічого ніде не заробляючи. Кожна людина десь старається, щось заробляє, можливо, якісь доходи неофіційні. Зараз же ж такі сім'ї права на субсидію не мають. Якщо не працюють взагалі, якщо мінімальна заробітна плата менше мінімальної, або якщо людина не сплачує єдиний соціальний внесок. Може бути така ситуація, людина працює, але єдиний соціальний внесок вона не сплачує. Протягом, якщо ми аналізуємо період, за який беруться доходи, і от протягом цього періоду, хоча б 3 місяці, людина повинна сплачувати єдиний соціальний внесок. У нас це все заплановано програмою, ми вже пробували призначати субсидію, давали запити на фіскальну службу, на Пенсійний фонд України. Нам приходила відповідь про заробітну плату, і від Пенсійного фонду приходила відповідь дані про сплату єдиного соціального внеску. І от якщо немає такої цієї колоночки сплата єдиного соціального внеску, в результаті пишеться в розрахуночку, субсидія не призначена, в результаті не сплату ЄСВ. Тобто воно все запрограмовано. Програма навіть не дасть призначити такій людині субсидію. Значить, субсидія буде призначатися, якщо є працездатні члени сім'ї, але вони протягом періоду, за який беруться доходи, навчалися на денній формі,
отримували соціальні виплати, наприклад, допомогу при народженні дитини, які перебували на обліку в центрі зайнятості і отримували доходи. Також, які навчалися за контрактом, але навчалися на денній формі навчання, які отримують пенсію, допомогу по догляду за інвалідом, допомогу по догляду за інвалідом першої групи, допомогу по догляду за інвалідом психічного розладу, допомогу тим, що не мають права на пенсію, і тимчасову допомогу особам, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію. Тобто особи, які отримують якісь соціальні виплати. Документи для призначення субсидії. Так само ми подаємо заяву, декларацію, в якій декларуються всі види доходів, які людина отримала. І також в декларації обов'язково потрібно вказувати всіх членів сім'ї, які проживають за іншими адресами. Термін призначення субсидії. Якщо раніше субсидія призначалася на рік з травня, в основному, і по квітень наступного року, це в основному був рік, то зараз субсидія буде призначатися два рази на рік. Окремо на опалювальний сезон і окремо на неопалювальний сезон. На неопалювальний сезон – це з травня по вересень, а на опалювальний сезон – з жовтня і по квітень місяць. І оцих всіх людей, яких я назвала, які мають повинні звертатись тільки по заяві, вони повинні заяви теж будуть писати два рази в рік. Але, проаналізувавши справи, які ми зараз почали нараховувати, на літній період субсидія не виходить, навіть якщо є люди, в яких в складі сім'ї є один пенсіонер. Може навіть субсидія не вийти, тому що платежі літом, звичайно, маленькі. Зараз ми беремо до розрахунку в сільській місцевості пенсії, будуть братися пенсіонерів, заробітні плати і земельні паї. Так як доходи ми зараз беремо за третій і четвертий квартал минулого року. Тому на літній період там субсидії майже получатися не будуть. Тому я не знаю, вважаю за доцільне, можливо, якщо субсидія не получається, то тоді вже звертатися до нас з цими заявами і деклараціями вже на жовтень місяць. Тепер, які доходи беруться для розрахунку субсидій? Беруться всі доходи, які подаються нам згідно запиту до ДФС. Там можуть включатися навіть ті доходи, про які люди і не знають, і нам не кажуть. Доходи від продажу молока, від якоїсь сільськогосподарської продукції теж буває. Дуже часто в деклараціях його не пишуть, а після того, як ми отримали запит, подивилися, а там доходів і доходів людини. Значить, до сукупного доходу не враховуються зараз аліменти, отримані на дітей. Це, виходить, нове. Раніше ми аліменти враховували, зараз, виходить, аліменти не враховуються. Доходи від розміщення депозитів, оплата членів виборчої комісії, а також осіб, які залучаються до роботи в комісії, допомоги громадських та благодійних організацій, якщо вони носять одноразовий характер, допомога на поховання, будь-які види одноразових допомог, але це потрібно бути підтверджено документально, що ця допомога дійсно одноразова. Вартість санаторно-курортних путівок, які отримані від нашого соціального захисту, також засобів реабілітації, суми, які виплачуються за шкоду, заподіяну працівникові, особам, які брали або беруть участь в АТО, якщо іменно той дохід, який вони отримали, безпосередньо перебуваючи в зоні антитерористичної операції. Це грошове забезпечення, яке тоді їм надавалося до сукупного доходу, ми враховувати не будемо. Значить, період, за який беруться доходи. Як я вже казала, в неопалювальному періоді це будуть доходи за третій, четвертий квартал минулого року, на опалювальний період за перший, другий квартал теперішнього року, тобто 2018 року. Якщо ж документи подаються не з травня чітко і не з жовтня, а, наприклад, з листопада, в міжсезоння, будемо так казати, то доходи беруться, так як і раніше, за два квартали, що передують місяцю, що передує місяцю звернення. Тут, звичайно, трошки закручено. Якщо з листопада, то це будуть вже доходи не за перший, другий квартал 2018 року, а за другий, третій квартал 2018 року. Значить, якщо в складі домогосподарства
є члени сім'ї, які досягли 18-річного віку, станом на початок періоду, за який враховуються доходи, значить, беруться доходи у такому розмірі. Половини одного прожиткового мінімуму, якщо людина, якщо ця член сім'ї перебуває на строковій військовій службі. Ми раніше, ну, можна, в принципі, якщо рішенням комісії вилучити цю людину з складу сім'ї, якщо така, що не проживає, для цього, в принципі, є підстава. А якщо не вилучати з складу сім'ї, то до розрахунку субсидії береться половина прожиткового мінімуму, який діє на кінець періоду, за який беруться доходи. Також, до речі, я ще опустила, по твердому паливу все залишається ніби так само. Субсидія оформляється раз на календарний рік, і доходи беруться за попередній календарний рік. Це період надання субсидії. А оці норми стосуються також і твердого палива, не лише газу. Ці працюючі, не працюючі, все це стосується будь-якого виду субсидії. Також далі, одного прожиткового мінімуму встановлено для працездатних осіб, коли особи протягом цього періоду навчалися за денною формою, ну, за контрактою, будемо казати, до контрактної формою навчання. Тобто, якщо дитина вчиться, стипендії не отримує, то ми до розрахунку субсидії беремо один прожитковий мінімум. Але це повинно бути нам якесь підтвердження, що дійсно людина навчається на контракті. Тому що ми маємо право, це законом дозволяється, брати будь-які довідки, які дозволяють приймати рішення про призначення субсидії, будь-які додаткові довідки. Одного прожиткового мінімуму для працездатних осіб, якщо людина опинилася в якихось конкретних складних життєвих обставинах. Це теж розглядається рішенням комісії, якщо, можливо, будуть такі люди, які, ну, можливо, мало що у них там сталося, або вони хворіли, або якесь, можливо, там стихійне лихо в них було, ну, будь-що, якась складні життєві обставини, ми будемо розглядати індивідуально, і при призначенні субсидії можемо включати до розрахунку один прожитковий мінімум. Також в фактичних розмірах враховуються доходи, які протягом цього періоду отримували пенсію, стипендію, допомогу при народженні дитини, допомогу особам з інвалідністю, допомогу особам по догляду за психічно хворим і так далі. Ці наші ці соціальні виплати. Також в фактичних розмірах ми будемо включати доходи, тобто не доповнювати, не додавати нічого тим особам, які не досягли 18-річного віку. Бувають особи, які працюють, там, можливо, на якісь доходи, але 18 років їм ще немає. Також у фактичних розмірах ми можемо брати доходи, але це також рішенням комісії. Тим особам, які здійснюють догляд за інвалідом першої групи або 80-річним. Є такі, ви знаєте, люди, які дійсно отримують такий вид допомоги. Або особи, які надають соціальні послуги. Також буде включатися до розрахунку два прожиткових мінімуми, так як і було, при призначенні субсидії на тверде паливо і скраплений газ. Тут нічого не міняється. І трьох прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб, для всіх інших. Тоді для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, до незалежності від отримання їхніх доходів, до розрахунку береться одна мінімальна заробітна плата для платників єдиного податку першої групи, дві мінімальні заробітні плати для платників другої групи і три мінімальні заробітні плати для платників єдиного податку третьої групи. При цьому не враховується дохід, отриманих самозайнятою особою, та дохід від провадження підприємницької діяльності, інформацію про які подано до ДФС на запис структурного підрозділу. Також, якщо на момент звернення людина є непрацюючим пенсіонером і в останньому місяці, за який беруться доходи, немає ніяких доходів, крім пенсії, при розрахунку доходу ми можемо не включати оцю заробітну плату, а брати за всі місяці розмір пенсії за останній місяць, за місяць, що передує місяцю звернення за призначенням субсидії. Ну, в принципі, цей нюанс був і в минулому нашому положенні. Як завжди у нас була і залишається комісія.
по вирішенню проблем і ситуацій. Тому що закон є закон, але це життя і бувають різні життєві ситуації, в які людина потрапила. Тому у нас є комісія по вирішенню цих життєвих проблем і ситуацій. І деякі питання ми зможемо виносити на рішення комісії. Якщо я зараз вам зачитаю, які питання ми зможемо виносити на рішення комісії. Але тут теж я попрошу підходити до цього питання дуже виважено. Тому що раніше як написали акт обстеження, дали і все. Та це таке, мені депутат напише, та я зроблю, та мені буде субсидія. Ні. Якщо раніше в нас стояло завдання охопити якнайбільшу кількість людей програмою житлових субсидій, зараз, казала Ольга Петрівна, питання ставиться зовсім по-іншому. Зробити допомогу більш адресною і відсіяти тих людей, які, можливо, ну, мають доходи, які ніде не декларуються, ніде ніхто їх не бачить, і дуже нормально живуть і отримують ще й допомогу, і ще й сміються із нас, із вас. Значить, субсидія за рішенням комісії може призначатися в таких випадках на понаднормову площу житла. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році тим, у кого в складі сім'ї є лише непрацездатні громадяни, субсидія автоматично призначалася на 75 квадратних метрів. Пам'ятаєте? Ну, це було, звичайно, дуже зручно, тому що всі ці бабушки старенькі, всі дідушки, їм майже не було, ну, збільшувалася ця норма кубів. Зараз ця понаднормова площа збереглася теж рішенням комісії, але призначати субсидію на понаднормову площу ми можемо збільшити її не більше, ніж на 30% від соціального нормативу. Тобто соціальний норматив на одну людину 48 квадратів, це так грубо, а саме більше ми можемо призначити субсидію на 63 квадрата для одиноко проживаючого пенсіонера і не більше. Також комісійно може прийматися рішення за наявності транспортного засобу, якщо в якого який більше 5 років. Якщо у працездатної особи відсутній дохід, але він менше мінімальної заробітної плати, це те, що я говорила. Ну тут теж треба дуже виважено підходити. Якщо людина працює десь нелегально або лінується, не хоче працювати, живе тільки на одні допомоги і тільки жде від держави подачку, є і такі, то тут теж комісія буде до цього відноситися дуже, як то кажуть, щепетільно і дивитися, кому призначати, кому не призначати. Тому дуже багато залежить від того, від вашого акту обстеження, як ви подасте нам цю сім'ю. І зустрічно може проводитись якась і перевірка. Тому що якщо подали, що сім'я малозабезпечена, нічого немає, тут виясняється, що вона щось купила. Яка ж вона може бути вже малозабезпеченою. Також ті самі покупки, які перевищують 50 тисяч гривень. Це також може розглядатися рішенням комісії. Тоді всі, кого ми хочемо виключити із складу сім'ї, фактично проживаючих. Також, якщо комусь, можливо, необхідно зазначати доходи там в розмірі одного прожиткового мінімуму. Тут я раніше звучала, мабуть, від мене теж фраза, що всім іншим буде при розрахунку субсидії до доходу братися непрацюючим дохід у розмірі трьох прожиткових мінімумів. Це при умові, що комісія дасть дозвіл на призначення субсидії такій сім'ї. До розрахунку буде братися три прожиткових мінімума. Але за чого я прошу дуже ще добре дивитися на тих, кого ми маємо вилучити з складу сім'ї, що вони тут не проживають, і тим, хто не працює. Треба звертати увагу, де вони перебувають. Це обов'язково повинно бути висвітлено в акті обстеження. Комісія, я скажу зараз чому. Тому що комісія не має права прийняти позитивне рішення по таких сім'ях, якщо будь-хто із членів домогосподарства перебував за кордоном більше, ніж 60 днів. Тобто всі, хто перебувають на заробітках довгий час, субсидії можуть не звертатися. Комісія не має права навіть призначити їм, вже прийняти якесь позитивне рішення по таким сім'ям. Якщо в складі сім'ї є дружина, чоловік, дитина. Чоловік перебував за кордоном, він не працював, він перебуває за кордоном. Все, субсидія такій сім'ї не призначається. Якщо у складі сім'ї є хтось, який перебуває теж за кордоном, ми його навіть не маємо права вилучити з складу сім'ї. Тут, відповідно, тягне за собою не призначення субсидії вже по двох пунктах. Повернення коштів до бюджету. Як ви знаєте,
Ще з минулого року запроваджено було, в кінці опалювального періоду ми робили, в іншій організації надавачі послуг робили звірочку, і всі невикористані кошти субсидії поверталися до бюджету. Це було, стосувалось послуг газоопалення газового, постачання холодної води, гарячої води, і в цьому році ввели також електроенергію. Можливо, ви замітили, якщо в когось була велика електроенергія, накопичення якесь на рахуночку, воно теж все знялося. Саме і газ. Всі невикористані кошти повертаються до бюджету, але суми, кошти в сумі, які дорівнюють еквіваленту 100 кубів газу, це 695 гривень 79 копійок на даний час. Якщо така економія є, вона, як і в минулому році, буде повертатися на рахунки громадян. Якщо під час терміну отримання субсидій хтось з отримувачів помер, має право отримувати субсидію, монетизацію цю, інший член сім'ї, який був зареєстрований і з урахуванням кого призначалась субсидія. Якщо людина проживала одиноко, померла, тут, звичайно, цю суму вже ніхто отримати не зможе. Старайтеся дотримуватися термінів, щоб до 1 вересня нам оці заяви всі подали. Тому що це її не просто цю заяву прийняти, ми її від вас приймаємо, вносимо її в базу, опрацьовуємо її, формуємо виплатні документи, посилаємо її на Черкаси. Черкаси формують нам списки, ми ці списки даємо бухгалтерію, переформовуємо їх на казначейство, хоча з ними дуже багато роботи. Тому що вчасно ці виплати людям пішли, я попрошу пришвидшити цю всю роботу, щоб до серпня, до вересня місяця ми з цим справилися.